Маш, скажи привіт. Всім добрий день. Вчора там досівали останнє сімку. Треба лагодить трактор, а я ще не проснувся. Коротше, що по сівалки? Отсіяла вона у нас кукурузи гектарів 5, може більше. І соняшника, ну, з калимом, з усім гектарів 40. І вчора ми якби сіяли цей там недорогий сімочок, не знаю, на калимі були. Ну то таке. Не буду я показувати названня. Ну, семена мені лучше сподобалися, чим, де він там, агроритм. Ну, я думаю, ці семена дешевше, чим оці. Це не реклама. Я не знімав, бо чись не було бажання показувати такі семена. Я не знаю. Ну, якщо ви продаєте, ну, продавайте вже откаліброване, як положено, хоча б. Ось бачите, отакий, теж самий, це, мабуть, самий дешевий був. І качество сімен краще, ніж в агроритмі. Ну, це моя думка. Комбайн покаже, як воно все буде. Головне, що ми получимо, надіюсь, сходи і все буде добре. Ну, якось так. Батько теж каже, ну, каже, у нас в гаражі то лучші сімена, чим агроритм. Ну, це таке. Значить, вони уверені, що ті сімена добрі. Будемо дивитися. Я показую, як є, і мені все одно, ну, мені нема що скривати. Даже і не буду. Зараз, коротше, нам треба 21-й трактор. Поставити він вихлопну. І будемо, а що ми будемо? Треба прес цепляти, треба сіно тікувати. Там, короче, пару суток люцерки є, один калимчик люцерки. Сівалку треба десь запакувати. Тут весь порядок понаводить трошки в ангарі. Так як то робили. Тут бруси побросали, там пилку, там воно мішок. Там, ну, оприскувачі вже туди занесли, бо щоб він на цьому не стояв. Скажіть, я на сонці. Так що сівалку ставимо десь, треба придумати її місто. Десь у стойло. А, спрашували, що з Т-40, зараз скажу. Т-40, коротше, він робить минут 10-15 і потім заклине. Не знаю, чи він клине, просто так раз і заклинив. Потім остив, і опять він заклинив. Як на нього времені в нас немає, бо кожен день то в полі, то туди треба їхати, то туди. Ну, я не знаю, він стоїть. Кому треба, можу продати. Десь. Тут поршньова нова, головки нові. Стоїть теж новий, спарений, не знаю, який це тут. Не на 32-й і з десяткою, не на чи щось таке. Вони там в місті йдуть. Топлівна зроблена. У нас тут раза два возили. Думали, що це топлівна. Ні, ніфіга. Тобто виставляли зажигання. Все по метках, по храповику, там на цьому, на рівню і на шківу. Тоже нічого, от клини і все, отключали цей насос, щоб уже не качав він масло. Все равно, заклинює все. Ілі щось з поршньовою, може нам впарили таку поршньову, хоча купляли в Запоріжжі на базарі, там кожний четвер, він, кажеться, той базар працює. Зроблений він тут був на 24, акумулятори, звісно, зняли, бо треба було.
по мосту, тут мост відкривали кришку, повністю тут він новий мост. Це він тут десь був, чи на касі, чи щось, щось він там таке легеньке. Вал відбору мощності, кажеться, теж робить. По навіски, якби теж, ну, все більш-менш собрати. Ну, ми його швидко собирали, так як немає времени на все, просто це, ну, я не знаю, коли його ночі робить. Ну, резина, звісно, обжилала б лучшого. Ну, а так. Стартер стояв, я зняв, бо на якомусь тракторі, не пам'ятаю, полетів. Не на тракторі, на газоні. На газон поставив. Тут, виходить, генератор теж новий стоїть. І, якщо я не ошибаюся, стоїть він на 24. Ну, а так тут, я не знаю. А, переробили щось рульову, отак. Тут зварили повністю, а тут так, циліндру прикріпили. Ну, я не пам'ятаю, виворот чи нормальний, чи малий. Не пам'ятаю вже. Ну, а так, що я можу сказати. Кому треба, можете написати коментарі. Ну, я дам номер, можете приїхати його забрати. Ну, я не знаю, 1050 хоча б. Там є у мене ще 3 блока, теж Т-40-овські лежать. Кому треба, не знаю, можна по ціні договоритися. Є задній мост, теж Т-40-овський. Ну, я не знаю, що там з ним, він лежить просто на одному місці. Вже давно він лежить. Коротше, можна ще один Т-40 скласти, тільки без кабіни. Літнього варіанта. Ну, а так, не знаю. Трубки теж всі нові ставили. Стоїть дозатор. Я не пам'ятаю, який він там. Надо дивитися. Ну, оце в нього одна проблема. Йде в нагрузку. Оце пороби. Раз в нагрузку пішов і все. А, і давлення я показував. На холодну до 4. Ну, а потім як нагрівається, трошки падало. Ну, нагрівається, я не знаю чого. Може, ну то ж кажу, проблема в поршньовій, а може щось із колінвалом або з кришкою. Цю передню можна розкривати. Якби время було, можна б його зробити, звісно. Ну, а зараз ми оціялися, треба сіно вбирати. Тут даже куна не можемо поставити, кун уже лежить місяць, бо тут ось накривали, ну, обрештовку люди робили, то кукурузу сіяли, то те, воно якось, ну, не виходить. Так що, ну, цей скат, звісно, лисий. І вже треба нам кукурузу цеплять, обрискувати, або кукурузу обрискати, а треба сіно вбирати, бо наче дощі передають, так що. Кому треба, Т-40, можу задній мост, теж є. Лежите там. А, диск сцеплення теж новий. Ну все тут, я не знаю, що тут нового нема. Блок один, мабуть, тільки. Може, щось із блоком, може, не знаю, що йому треба. Ну, щось треба. Рук треба, коротше, і времени на нього. Так що він стоїть у нас. Просто так, коротше, що там балакать, треба йти працювати, бо зараз вже батько поїхав по яди, должен привезти. А я ще до сих пор трубу не зняв, вихлопну. Ну, посівалки поміняли вчора трос один. Трос, виходить, і що там ще? Тут трос, він старий був. Поміняли отакий, у 2 штуки скрутили, і один там поміняли, там теж. І як сіяли десь, не пам'ятаю, на якійсь банці ципок був, спав, і то він не спав, а, ну, попала ця, як палка чи що, і він то спав.
Ну, потім наділи, і вона сіяла. Ну, висівали, що агроритми, і вчора сімочку, то хватило чітко, якби, ну, десь на 2,2 гектара десь туди-сюди вона висіла. Ну, подивимося, які сходи будуть, воно время покаже, коротше, по ній. Так що, сьогодні ще попрацюємо з пресом, потім ще. Ай, кукурузу треба ще сьогодні бризнути теж. Коротше, роботи повно, тільки якби її хто робив. Як люди ото все вспівають, я не знаю. Труба, звісно, тут. Хоч би нічого не начудить. Ну, зараз батько дасть по сроки, так що. Сказав, опять натупив. Так, все, погнав я працювати. Чукуєм сіно. Тут дядь Коля Мільниченко косив своєю косою. Ручною косою, короче, бензокосою. Скосив, згріб сіно. А я думаю, поки він там празднує, у нього там в дочки день народження, їм бажаю здоров'я. Це головне, і миру. Так я, поки він празднує, я вирішив його сіно затюкувати і продати. Та і все. Я думаю, він це відео дивитися не буде. Ну, а я зароблю трошки грошей. Так що тюкуємо потихеньку. Хай людина празднує. Шашлики там жаре, м'ясо. А я його сіно затюкую і продам. Гривнів по 80 продам його. А він ще накосить собі. Прес тюкує нормально. Затюкували і люцерку. Тут два валка виходить. І туди, і назад. Короче, так. Саня сам співає сам, якби нормально. Тюки такі, середні. Ну, нормальні. Сіно, звісно, мілкувате. Ну, тюкує. Чимось вже натюкували. Подборщик якби нормально зараз підбирає, видно, бачите. Ну, де я валок поганенько згріб широкий, виходить, там погано підібрав. А так сюди нормально. Зараз ще там поїдемо один огородик затюкуємо. Цей, як люцерки, там небагато, там 4 рядка і вони там такі невеличкі. І на сьогодні все, якби хвата. Не знаю, може там ще щось поробимо, але вже нічого не хочеться за ці дні. Так що підбира нормально, ото де валок не широко був, там виходить, не підібрав. Ну так підбирає чітко, бачите? То що перебрали усі ці. Спиці нові поставили везде, старі убрали, там де по одній спиці було, те повбирали. Коротше, не знаю, по чому спиці зараз на нього на прес. Ну, якось так. Ну, в районі 100 тюків десь буде, я думаю, тут іще валок. Получається, оттуда йде, я аж отак, аж туди, там, до переїзду я. Дядь Коля накосив, а я, коротше, позабираю, ну, воно пропаде. Ну, на що воно? Я знаю, що він там його зараз не забере, два дні воно лежатиме, воно пропаде. А так я затюкую, продам і люди коровкам молочко буде і все остальне. Ну, а що робить? Коров ми не держимо, а дядь Колі ось на косю, там дерев'я, там воно багато. Потім йому продам ще тюків, 100 йому хватить. Я думаю, він
Отут де деревію, це кроликам якраз буде нормально. Бур'ян цей теж кроликам. Він держить кроликів там. У нього канал є. Микола Мельниченко. Можете зайти подивитися, як він там косе косою. Так що кроликів там розводить, землею трошки займається. Ну, підберемо, а що робити. Так що сезон відкрили. Звісно, якби хоч своє сіно, а то чуже. Ну нічого, нормально, можна і так. А що поробиш? Ну, треба вміти крутитися, а що? Хто не вспів, то я опоздав. Так що, обіцяють у нас, якби, дожі. Ось, з неділі тієї, сьогодні п'ятниця. Ну, будуть вони чи не будуть, ми не знаємо. Ще своє сіно не косили. Ну, сінце таке можна косити, я думаю. І тут якраз, не знаю, це я в цьому году тут платив за сінокоси. Не знаю, десь тут мені треба виділити трошки. Якби буду шмалити усе, викосю, щоб не було цього бур'яна. Ну, я завжди з батьком виводимо бур'яни, а потім знаходяться люди, яким треба накосити сіно і все таке. Ну, як завжди. А потім ми опять косимо бур'яни собі, а люди косять собі, якби, ну, хороше сіно. Бур'яни ніхто не хоче косити, а ми викашуємо, а потім кожен год знаходяться другі люди, які їм треба. Скажуть, це мої сінокоси. Та беріть, косіть, якби ви ще не бросили, а так ми по всіх балках повикашуємо, допустим. Бур'яни, там, де оце таке дереві старі оці всі чагарники викосили, а потім нам нема де косити, що ви все повихвачували. Та беріть косіть бур'яни і потім на слідуючий год, ну, не буде бур'янів ніде нічого. Ну, от людська натура така, де бачать хороше, там і сразу їм треба. Сіна, море, що хочете, ну, косіть, блін. Коров ще здержують. У нас тут оце шлеман, ну так, сінокоси. Там коров нема. Отут дядя Женя держить, там у нього 3 корови, там 1 корова, все. І в куми тут тілка пасеться. Більше у нас коров нема. І там, якби, отуди далі теж нема нічого. Стадо тут, я не знаю, ну може. Та я не знаю, ну. Коров 15, може, і от сили, і то там, мабуть, немає. Так що погнав я далі. Зараз поїдемо ще огородик бахнемо, там люцерочки і все. Ставимо таку вподобайку. Всім дякую, всім мира, здоров'я, слава ЗСУ. Все буде Україна.